Як господар киде свого друга, зафільмували вуличні камери відеоспостереження. Чоловік на повідці веде вівчарку до клініки, а потім прив'язує до паркану і, не озираючись, іде геть. Пригнічений пес так і залишився сидіти сам, аж доки його не помітили перехожі. Люди зателефонували до зооконтролю. Тамтешні спеціалісти забрали знайдену перетримку до комунального притулку. Ми собаку забрали, при огляді побачили, що в неї дуже велика пухлина. Напевно, це є причина, яку покинули друга. Ну, це друг сім'ї, я не розумію, я ніколи не зрозумію, як можна так зробити зі своєю собакою. Для собаки людська зрада стала страшним стресом. Деякий час він навіть не підпускав до себе нікого. Пса прооперували. Нині він добре почувається і вже із задоволенням спілкується з людьми. Спокійно переносить процедури та вірить, що незабаром матиме дім, де не зрадять. Ми також підписуємо договір про відповідальне ставлення про тварину. Ми відстежуємо, як живе в новій родині. До нас присилають фотографії, відео. До нас дзвонять і кажуть: «Боже, це ж така гарна собака. Ви казали, що вона не буде охороняти. Та це ж охоронник, ніхто не може зайти додому». Люди дзвонять, радіють, розказують, як змінилася собака в новій родині. І ця чотирилапа красуня хоче бути щасливою. В неї ще немає імені. Назве собаку вже новий господар. У зооконтролі чекають на людей, які зважаться подарувати песику любов і турботу. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.